Харківські рятувальники утримали спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль, що стане незмінним помічником у теперішній непростий час. Мова ось про це диво техніки – спецавтомобіль «Сарм-В». З моменту початку повномасштабних бойових дій в нашому гарнізоні створено підрозділ спеціального призначення, в якому стоїть основна задача – ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій під час бойових дій. Це розборки завалів після ворожих обстрілів, відновлення критичної інфраструктури, забезпечення населення електроенергією та водопостачанням. А саме для цих задач в наш підрозділ прибув спеціальний автомобіль, який вивозять 8 чоловік. Чоловік особового складу та надсучасне спеціальне обладнання, яке створено за останнім словом техніки. Ми відійшли від гідравлічних систем, це обладнання повністю автономне на акумуляторному споживанні, що дозволяє використання їх в складних умовах, в замкнутих пространствах, на висоті, використанням альпіністами чи рятівниками в віддалених частинах приміщень. Цей автомобіль обладнаний спеціальним клінчатим підйомником, який дозволяє не залучати велику кількість додаткової техніки, а виконувати різноманітні задачі за допомогою одного автомобіля в найкоротші оперативні строки, щоб дозволити виконувати задачі по рятуванню людей. На даному автомобілі знаходяться засоби первичної медичної допомоги, гідравлічне обладнання, електротехнічне обладнання, система освітлення, маніпулятор. Після закінчення військових дій цей автомобіль буде дуже корисним. Дорожньо-транспортні пригоди, ліквідація наслідків аварій техногенного характеру і, звичайно, при відбудові нашої країни після нашої перемоги. Ігор Безкровний та Олексій Муравйов, Харківські Звістя.